Приготувати десерт 14 століття за 20 хвилин реально. Про це впевнено заявляє кондитерка з Києва, яка колекціонує кулінарні книги минулих епох та відроджує давно забуті страви. Наші журналісти завітали на кухню до кухаря та дізналися рецепт улюбленого тістечка короля Англії Річарда ІІ. Хліб, мед та спеції – ось що знадобиться нам для приготування королівського десерту. Основа тістечка – білий хліб. Це й не дивно, адже у середньовіччі його вважали головним продуктом, бо навіть робили з нього тарілки. Отже, спершу подрібнюємо половину батона на крихти, далі варимо сироп, розтоплюючи мед. Саме цією солодкою масою у давнину замінювали цукор, що на той час було дістати край важко. На самом деле тоже был дорогой, но было достать легче намного. И все сладости, все какие-то десерты делали на меду. Повільно помішуємо та слідкуємо, щоб сироп не горів. Тепер час додавати спеції. Скільки саме, вирішуйте за власними уподобаннями. Точних пропорцій у старовинних рецептах не існувало. Старинних рецептів нету, ні грамовки, весов не було. Мірних таких чаш не було. Тобто це вже стало потім, звісно, потихоньку появлятися. У розтоплений мед ми натираємо мускатного горіха, далі домішуємо неповну чайну ложку кориці, імбиру та дві щіпки шафрану. І на додачу чарівний інгредієнт – олія сандалового дерева, від якої кухня відразу наповнюється ароматом хвої. Останній етап приготування – це в нашу хлібну крошку ми по чуть-чуть доливаємо наш сироп. Вимішуємо, допоки тісто не почне ліпитись. Далі формуємо невеликі кульки та обвалюємо їх у суміші з кориці та хлібних крихт. На ніч солодощі залишаємо у холодильнику, де вони набудуть насиченого смаку. От, любимий хліб Річарда ІІ і готов. На самом деле, нічого сложного. Осталось налити бокал красного вина, кинути туди шарик нашого хліба і все, наслаждатися. Цей рецепт був у кулінарному свитці, який створив шеф-кухар короля Англії Річарда ІІ. Перед тим, як випустити записи в світ, їх схвалювали лікарі та філософи. Збирати старовинні рецепти – хобі Ніни. Вона – кондитер і часто надихається історичними стравами, що знаходить зазвичай в інтернеті. Йдеш посилкам, і потім – вау! Бінго, тобі випадає якась посилочка на напечатану вже книгу в електронному виді. Захоплюватись ексклюзивними стравами Ніна розпочала відтоді, як отримала у спадок кулінарну книгу своєї бабусі. Незвичні поєднання продуктів і забуті інгредієнти надихають жінку на створення власних рецептів. Тетяна Остролуцька, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».